Це Всеукраїнський форум «Україна-30», екологія, Чорнобиль, зона невідчуження. Про це і далі буде розмова на основній сцені нашого форуму. Я передаю слово модераторці наступної дискусії, радниця міністра захисту довкілля і з питань розвитку зони відчуження Тала Тарапакіна. Доброго дня всім. По-перше, хочу всіх привітати. По-друге, вибачитись, тому що це буде найкоротша панельна дискусія взагалі на форумі, тому що ми ж працюємо, і частина нашої команди «Прориву» сьогодні їде ще на один екологічний форум. Це я просто попередила. Про що ця панель? Що таке зона невідчуження? Дуже хочеться, щоб буквально за декілька років світ побачив оновлений і переосмислений Чорнобиль, про що ми і будемо сьогодні говорити з людьми, які безпосередньо за це відповідають і над цим працюють. Перший, я надаю слово прекрасній жінці, яка є депутаткою по округу, який має відношення до Чорнобиля, Іванковському. Це Ольга Василевська-Смаглюк. І в неї досить цікава тема – машина часу. Оля. Лала, дуже дякую тобі за цю можливість взагалі взяти участь в цьому форумі. Я принагідно хочу сказати, що я вдячна долі за наше з тобою знайомство, тому що ця колаборація, мені здається, ще перегорне не тільки Чорнобиль, а й багато інших регіонів нашої країни. Дякую. Для мене цей виступ сьогодні дуже важливий. Вперше я опинилася в Чорнобилі в 2019 році під час виборчої кампанії парламентської, де я брала участь. І ви знаєте, мене Чорнобиль так завзято захопив, що я це почуття мене ніколи більше не залишить. І взагалі, кого я після цього своїх друзів возила в Чорнобиль, він нікого не залишив байдужим. І наше з вами завдання – це місце втрати перетворити на місце сили. Але я ж колишня журналістка і оцінюю події не тільки зсередини, а й з того, як виглядає Чорнобильська зона ззовні. І ззовні вона не те, що не відповідає нашому бажанню, а й не відповідає сутності зони невідчуження. Ми читаємо в заголовках про вилов, незаконний вилов, видобуток риби, про старателів, які добувають в зоні бурштин. З 17 по 19 років активно говорили про вивіз зони металу. Ми говорили про вирубку незаконної деревини, її обробку і вивіз зони відчуження. Тобто все це не відповідає тій картинці, яку ми би хотіли з вами бачити. Але заголовки ЗМІ, вони є дзеркалом того, що відбувається насправді. І в реальності ми маємо зону відчуження такою, яка за своєю площею дорівнює європейській державі Люксембург. Але це є держава в державі, і там є своя тіньова економіка з тим, про що я вже говорила. Є свої самосели, є люди, які є асоціальні, є сталкери, є своя система управління, яка функціонує, по суті, паралельно з тим, як діють закони України. І, власне, головна вразливість зони відчуження полягає в тому, що вона залишається вразливою не тільки перед полум'ям реактора, який відбулася 35 років тому, а й зараз, коли ми щорічно чуємо про пожежі, які відбуваються в зоні відчуження. І питання, яке би я хотіла поставити всім нам, тим, хто сьогодні бере участь в дискусії, слухає нас, як нам перетворити наш імпровізований Люксембург в країну, яка відповідає Люксембургу реальному не тільки за площею, а й за якістю і за європейськими цінностями. Наприклад, я би хотіла розказати про Прип'ять. Місто майбутнього, яке перетворилося на машину часу з тією однією тільки датою призначення – 26 квітня 1986 року. Це, безперечно, сумно. Але ми можемо використати це на нашу користь. І зараз, Лала, ти чим ти займаєшся, чим займається міністерство, чим займаються всі тут присутні прекрасні люди, це ревіталізацією Прип'яті і надання йому можливості і кожному гостю з України, з усього світу, буквально заглянути за залізну завісу, те, що неможливо було зробити і раніше. Без бутафорії, без прикрас показати радянське місто майбутнього, таким, яким його залишили його господарі, ми з вами.
Ми ж господарі Прип'яті зараз. Це частина нашої держави. І тому наша дивомашина має нас привести і в Прип'ять, збережений, ревіталізований, відновлений. Але ми маємо подумати і про безпеку наших гостей. І про те, що ми не можемо повторити помилки минулих років. Наприклад, минулого року я брала участь в буквальному сенсі в гасінні пожежі в зоні відчуження. Все це коштувало нам більше 100 мільйонів гривень. Це щороку коштує нам десятки, сотні мільйонів гривень. Це пожежі. Замість того, щоб виділити 20 мільйонів на протипожежну безпеку, раз назавжди її там встановити, для того, щоб і гості, і працівники зони, і тварини, які там проживають, і вся флора і фауна, щоб всі відчували себе в безпеці, на жаль, ми цього досі не зробили. Я би хотіла, щоб ми над цим працювали, і я сподіваюся, бачу вже по очах, що щось відбувається, вже зміни на краще є. Ну, звісно. От, але це коли... ж місце про любов та світло, там не має бути пожеж. Я знаю, що ти над цим активно працюєш, і я так розумію, що є вже зміни на краще в протипожежній безпеці. Так, ну не тільки я, то, звісно, велика команда, частина її зараз сидить поруч з тобою, по обидва боки. Так, Максим Костянтинович? Все буде добре. Ми зараз розповісте про протипожежну безпеку. Ну, для мене, мені це боляче, тому що я намагалася протягом півроку достукатися до Міністерства фінансів і до Кабінету міністрів. Робила відповідні заяви, але, на жаль, жодної реакції немає. Насправді ти розумієш, що наступає такий момент, коли критична маса вже не може стояти там, де вона є, і починає рухати цю скалу. Насправді, ти знаєш про те, що за підтримки Офісу Президента України ініційована програма ревіталізації, і ми її зараз втілюємо. Власне, починаємо і з концепції, і з нового КПП, і з консервації Прип'яті. Нещодавно розповідала про це окремо, бо важливіший пункт. І, звісно, протипожежна охорона також планує бути, і це, безперечно, ти права. Найважливіше, що є в зоні, це безпека. Так і буде. Дякую тобі я також продовжу, за це. Якщо можна ще трошки. Так, ще трошки. І якщо ми зробимо ревіталізацію Прип'яті, над якою ви зараз займаєтеся, якщо ми подумаємо про протипожежну безпеку, ми можемо далі рухати нашу машину часу. І наступна зупинка нашій машині часу, я думаю, що це університет майбутнього, про який говорив президент України, який буде створений на території України. І технологічну базу цього університету я пропоную все-таки створити в Чорнобильській зоні. Тому що де, як не там, ми можемо знайти таку флору і фауну, такі процеси, які можна дослідити, і стільки, скільки ми можемо отримати спільного із залученнями і наших науковців, і міжнародних науковців. Я сподіваюся, що технологічна база може бути розміщена в Чорнобилі, але, або хоча б її частина. Якщо ми це зробимо, то зона сама почне оживати, і нам, власне, нічого не треба буде для цього робити. Але є ще дві умови, які ми маємо виконати. Перше – це надання статусу зони спеціального промислового використання, що включатиме спрощення адміністрування бізнесу. Заживе бізнес в зоні, заживе бізнес і люди навколо зони в 30-кілометровій зоні, куди входять межі мого округу. Окрім цього, я би говорила про випрозорення процесів, бізнес-процесів, управлінських процесів, які зараз є на території ДАЗВА, тому що держава, як на мене, 30 років показувала повну неспроможність того, щоб управляти зоною відчуження прозоро, на прозорих умовах, без держави в державі, і так, щоб можна було, щоб будь-яка людина могла зайти і побачити, як були використані кошти, на що йдуть кошти від туризму і так далі. Я знаю, що це і твоя мета також, да, дуже зробити хочу. Це. Тому зона відчуження – це унікальний ресурс, спроможний повернутися з 1986 року в третє тисячоліття. І я сподіваюся, що ми пройдемо цю мандрівку достойно, тому що ніхто не може зупинити ідею, час якої настав. Дякую. Дякую дуже тобі. Круто. Насправді, Оля зараз сказала таке найголовну нашу думку, вона про те, що ми розглядаємо і намагаємося робити проблему як ресурс.
Тобто для того, щоб щось змінити, щоб трагедія була не даремно, потрібно розглядати її саме так. А зараз я хочу дати слово Богдану Боруховському. Це замміністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Це величезна підтримка нашої команди на шляху ревіталізації. Я йому дуже вдячна за багато чого, як, власне, і кожному, хто тут зараз знаходиться. Хотіла, щоб ви розповіли про наші нові наративи. Бо одного ж разу людство має здивуватися, правильно? З того, що робиться щось справді прекрасне. Дякую, Лала. І я, користуючись нагодою, хотів би вам окремо подякувати, тому що це, крім того, що Лала носить офіційний статус радника міністра, саме з питань розвитку зони відродження. Це наш двигун, який двигає абсолютно всі процеси, які виходять за рамки навіть тих цілей, які стоять. І ми, безумовно, дуже вдячні. Ми прекрасно відзначили, вшанували пам'ять і 35-ті роковини. Я почну з ліричного відступу. Я на ці вихідні повів нарешті друзів на виставку «Чорнобиль-подорож». Да? Да. І в мене серед друзів є чоловік, йому 47 років, якщо не помиляюсь, він в 12 років застав трагедію в Прип'яті. І, чесно кажучи, в мене... Я від виставки був вражений вчергове, тому що я вже її бачив, я був на відкритті. Але те, що дорослий чоловік сльозами на очах ходив по виставці і біля цього макету показував, він каже, я пам'ятаю кожну секунду. Я по сей день, я житель Прип'яті, я не житель Києва, я ніяк не можу усвідомити. Каже, ми як виїжджали тимчасово, ми досі для себе не поставили ту крапку, що ми ще не можемо повернутись. Це про що? Це про те, що ця зона... відчуження, так звана, вона насправді це місце пам'яті людської трагедії. Вона виходить за рамки чисто там економічних показників або там досягнення тих чи інших цілей. Це значно глибша історія, яку насправді, коли до неї торкаєшся, якби ти розумієш, що ти повинен, як в моєму випадку, як держслужбовець, ти повинен зробити максимум, щоб зберегти ту пам'ять, ту історію, яка була, при цьому дати нове життя, яке не зашкодить тій пам'яті. І це, наскільки звучить абстрактно, наскільки дійсно це складно зробити. Тому Лала дійсно сказала, у нас дуже дружня команда, яка це правда. Десятки людей, може навіть, навіть, я думаю, що вже за сотню перейшло, які працюють над глибокими смислами. Це був ліричний відступ. По суті, якщо взяти те, про що казала пані Ольга, що у нас це дуже погано, держава ображає. Дійсно, система менеджменту в ДАЗВі мені відверто не подобається, і це визнає навіть саме керівництво ДАЗВу, що треба щось змінювати. Структура управління підприємствами, які знаходяться в зоні відчуження, треба повністю перезавантажити через точно якусь інституційну там реформу. У нас немає до кінця розуміння, як це зробити правильно, але ми з однієї сторони з величезною повагою там ставимося до тих традицій, які вже усталені десятками років, до профспілок, з якими постійно на контакті, але дійсно потрібно щось змінити. Я бачу, про туризм у нас буде, я думаю, що сьогодні мінімум 3-4 спікери, плюс наступна панель буде присвячена повністю туристичному магніту. Я не буду цьому багато уваги приділяти, але це той наратив, який прозвучав вперше в указі президента ще 2 роки тому, а зараз з новою силою, новою потужністю, з новою командою ми почнемо розвивати туризм, хоч я не люблю це слово, тому що зона відчуження, відродження – це не туризм в класичному розумінні. Це значно більше, ширше, і тому до цього ТТР так само ставиться. Це місце, де, наприклад, іноземці можуть побачити, окрім тих дійсно стандартного набору наших візитівок, якби вони можуть побачити місце, де людина долає, частково подолала наслідки найбільшої техногенної катастрофи. Я думаю, що треба десь таким чином зашивати основний меседж, і це буде саме правильне рішення. Наука та просвітництво. А вже в наступна панель там буде про переосмислення через культуру, сподіваюсь. Я дуже коротенький коментар вже на закиди пані Ольги. У вас були закиди. По протипожежній ситуації. Безумовно, ми зараз хронічно недофінансовані, тому що складно всій країні, складно і бюджету, який забезпечує діяльність підприємств, які в ДАЗВі. Ми вбачаємо, перш за все, в господарських надходженнях, наприклад, ЦОТІЗ при певних вливаннях інвестиційних в певну інфраструктуру базову почне заробляти кошти і почне сам на своїх коштах далі розвивати цю тему.
А якщо ми говоримо про Пущу Північну, ви знаєте прекрасно, це підприємство, яке займається лісами в широкому розумінні, воно веде господарюючу функцію. Веде неефективно? Да, веде неефективно. Я про це не мовчу, і ми про це знаємо. І в мене є мої досягнення внутрішні, ми перевели все виключно на аукціони, і надходження, м'яко кажучи, зросли. І ми вбачаємо в додаткових надходженнях від господарської діяльності джерело фінансування для вирішення всіх тих проблемних питань, які стосуються пожежної безпеки. Це, безумовно, перш за все, це відеонагляд. Наша мета до кінця року – зробити повністю систему раннього виявлення, яка допоможе швидко реагувати на пожежі. Минулому році були аномальні пожежі, і вам скаже будь-хто, хто знає глибоко цю тему, що коли пожежа рухається швидкістю автомобіля легкового, вибачте, не літак, не машина, не людина не може зупинити цю історію. Тому треба дотримуватися протипожежних розривів, всіх протипожежних превентивних заходів, які допоможуть. Хочу сказати, вчора дійсно сталася велика подія. Ми за туризмом цього точно ніхто не згадає. Вчора відбулася перша планова перевезення збірок з сховища відпрацьованого ядерного палива 1, сховища відпрацьованого ядерного палива 2. За цими абревіатурами, які багатьом навіть нічого не означають, це стоїть титанічна праця протягом більше 10 років тисячі людей, яким я, безумовно, дуже вдячний. Користуючись нагодою, хотів би подякувати міжнародній спільноті. Ви знаєте, що рахунок укриття був закритий минулому році, а в цьому, 27 квітня, була перша асамблея вже нового рахунку міжнародна спільнота для Чорнобиля, який, власне кажучи, буде займатися подальшою допомогою світової спільноти Україні в подоланні таких наслідків, таких жахливих трагедій. Щоб не забирати час, я можу дуже дякую вам. Прекрасно. Дякую вам всім. Зараз в нас є ще одна людина, яка також хоче потрапити сьогодні на літак, на екологічний форум у Франковськ. Тому я хочу надати слово Ігорю Кривошеєву, голові підкомітету подолання наслідків Чорнобильської аварії, комітету Верховної Ради України. Я жодного разу не подивилась сюди, я все запам'ятала. Чи вам є що сказати з приводу майже гарячої дискусії, яка тут майже не відбулася тільки що? Я тримаюся в руках. Так, звісно. Я бачу, я тобі дуже вдячна за це, просто ви запізнюєтесь на літак. Так, я думаю, що справа в тому. Я хотів би прокоментувати теми саме дотичні і подолання наслідків, і туризму. Так. Чорнобиль – зона невідчуження. Це справді амбітна мета, але, на жаль, це не є зараз реальний стан речей. Чому? В першу чергу, напевно, це через відсутність відкритої інформації. Наприклад, у нас немає ніяких даних щодо забрудненості радіоактивної території України. Це питання дозиметричної паспортизації. У нас в законі України про правовий режим забруднених територій прописано, що дозиметрична паспортизація має відбуватися щорічно. І, відповідно, ці дані не мають бути закритими, вони мають публікуватися і мають бути у вільному доступі. Але наразі реальний стан справ такий, що дозиметрична паспортизація остання проводилася в 2011 році. Також згідно з результатів цієї паспортизації, має переглядатися список, перелік населених пунктів та територій, які є забрудненими. А наразі цей перелік був складений іще Радою Радянської СРСР, так? Тобто у нас навіть декомунізація в цьому плані не відбулася, у нас немає актуальних даних. І ці дані були б корисні, наприклад, із точки зору оцінки впливу величезних пожеж минулого року на радіоактивне забруднення територій. Тому що насправді ми, якщо навіть проведемо в наступному році паспортизацію, ми не будемо знати, це результат минулорічних пожеж чи це результат змін за 10 років, тому що останні дані, нагадую, у нас від 2011 року. Я відчуваю, як зараз Максим Костянтинович хоче прокоментувати щось. Це заступник голови Держагенції з управління зоною відчуження. І я відчуваю, що він дуже хоче прокоментувати. Відповідь на питання, чому не проводилася ця паспортизація, дуже проста. На це не виділяються кошти. А нам потрібно розуміти, що це дуже важливі і для України дані, і для міжнародної спільноти. Для того, щоб люди в усьому світі розуміли, що це
не якась чорна діра, так, що це не є ракова пухлина, яка прогресує. Ми маємо демонструвати тенденції, показувати, що ми повністю відкриті для світу. Тому що на даний момент рішення туриста або журналіста, або науковця відвідати зону відчуження – це рішення екстремальне. Так, треба розуміти, що це певний екстрим. Я не згодна. Це трішки міфологізована історія, тому це є також частина нашої задачі. У кожної людини, може, в цьому залі також є своя причина не їхати в Чорнобиль, тому що радіація страшна, це місце про смерть, але це не так, це місто про світло та любов. Звісно, ми намагаємося це саме паспортизація і моніторинг. Ну і звісно, якщо це буде діджиталізована історія, так якщо це буде цифрова мапа, на якій ми можемо побачити, що в зоні відчуження є менш радіоактивні території, ніж поза її межами. В центрі Києва, так, так. Ну і звісно, що по-друге, у нас, наприклад, не фінансується програма моніторингу паливно-вмісних матеріалів. Це так звані лавоподібні утворення в руїнах реактору, які є, по суті, джерелом, найбільшим джерелом випромінювання. Саме через те, що такого моніторингу детального не проводиться, ми мали зараз, ну скажімо так, міжнародну історію із публікацією в журналі Science, коли яка була не дуже точно перекладена українськими журналістами, навіть в тій частині, де виступає науковець. Тому ми готували з науковою радою навіть спростування цього. Звісно. І ми з комітетом також це опрацьовували. Так. Я особисто їздив під арку нового безпечного конфайменту, щоб продемонструвати, що щільність потоку нейтронів в порядку. Це крім того, вона відома, ну, звісно, вона відома не зараз, а це з 2000, якщо я не помиляюся, 16-го року, ще до того, як арка була встановлена. Там був прогноз Національної академії наук. Звісно, кожного року в Славутичі є на цю тему дослідження, які розголошуються, всі про них знають. І знають, що навіть є динамика, ну така, вона не на збільшення за останні 2 роки. Тому все, що ми робимо, ми маємо пам'ятати про матчастину, яку варто вивчати. Але люди, які читають, вони ж не думають, ну, вони не мають про це взагалі хвилюватися. Тому ми зробили спростування, пропрацювали це з науковою радою. Ну, і я б не хотіла... Ми також з комітетом працювали над спростуванням, але я нагадую, в чому основна теза – це максимальна відкритість і доступність інформації і збір максимальної кількості даних для того, щоб ці дані публікувати. Так. Тільки це дасть нам можливість відкрити Чорнобиль для світу. Я повністю згодна і приймається, і будемо робити це. І так, я хочу сказати, що ми маємо відпустити 3 прекрасних спікерів попередніх, для того, щоб вони встигли змінювати світ в Івано-Франковську також. Тому привітаємо. Дякую. І дякуємо всім. Дякуємо. До побачення, всього найкращого. Так, а я хочу продовжити і представити вам наступного спікера. Я дуже чекаю його виступу особисто, бо він готувався. Це Максим Шевчук, заступник голови Держагенції з управління зоною відчуження, людина, яка особисто відповідає в тому числі за туристичний напрямок в зоні відчуження. Максим, вам слово. Дякую, Лала. Я підготував невеличку презентацію, і мій виступ, він... Повністю він перекликається із певними тезами кожного із попередніх спікерів. Я хочу коротко розказати про поточний стан, що відбувається зараз у Чорнобильській зоні, які ми вбачаємо перспективи та пріоритети розвитку і яким чином у стратегії розвитку передбачена реалізація цих перспектив та пріоритетів. Чорнобильська зона, вона дуже велика, дійсно, це 2600 квадратних кілометрів. Умовно, є 30-кілометрова зона по відношенню до Чорнобильської станції та 10-кілометрова зона. У зоні працює 10 державних підприємств та установ, а це близько 6 тисяч осіб, робітників, які працюють по дуже спеціальному, особливому режиму роботи, тому і роботи, і відвідування з пізнавальною метою – туристи – це досить нестандартна задача, і вона не є простою.
організації відмінні. Але все, що відбувається у Чорнобильській зоні, це все про безпеку. Основний продукт, який генерують підприємства та установи, персонал Чорнобильської зони, це безпека. Це безпека для людей, це безпека для об'єктів, високотехнологічних об'єктів, які знаходяться в Чорнобильській зоні. Це безпека екології. І всі ці установи, вони працюють на розвиток цієї компетенції. Ми займаємось виводом з експлуатації Чорнобильської АЕС. Це досить тривалий, високотехнологічний, капіталоємкий процес. Ми займаємось поводженням з відпрацьованим ядерним паливом, що залишилось після 23 років роботи Чорнобильської станції. На нашій території, на території Чорнобильської зони, Енергоатом збудував сховище для поводження з відпрацьованим ядерним паливом працюючих українських АЕС. Ми займаємось, звичайно, експлуатацією нового безпечного конфайнменту, а також перетворенням об'єкту укриття на екологічно безпечну систему. Повний цикл поводження з радіоактивними відходами України – це також відповідальність Чорнобильської зони та спеціалізованих підприємств. Якщо в регіоні якась локальна радіаційна аварія відбувається, персонал одного з наших спеціалізованих підприємств має локалізувати цю аварію. Є спеціалізоване підприємство, яке займається радіологічним моніторингом, тому що дійсно ми всі з вами, вся громадськість, мають розуміти, в якому стані зараз перебуває зона, чи це безпечно, чи є відхилення, що відбувається. Ми маємо найбільший заповідник в Україні. Чорнобильський заповідник – це найбільший в Україні. І, звичайно, ми маємо дуже багато лісів. Із 260 тисяч гектарів території, 180 тисяч – вони покриті лісами. І тому це передбачає певне ведення лісогосподарства на цій території. Важливим напрямком є прийом відвідувачів та туристів. Також у нас є і напрямки по збереженню культурної спадщини переселеного Чорнобильського Полісся, і проєктування та проведення галузевих навчань. Відносно екологічного стану, дуже скажу коротко, з часом він поступово покращується, але саме головне, що він є стабільним та контрольованим. Навіть зміни клімату, які відбуваються, ми на це звертаємо увагу і в постійному фокусі, звичайно, тримаємо в першу чергу це Чорнобильську станцію, новий безпечний конфайнмент, сховище відпрацьованого палива та радіоактивних відходів. На слайді, ви бачите карту, це от про відкритість інформації, про діджиталізацію. Це не новий проєкт, але це дані, які показуються, це відкриті дані, які показуються на відповідному сайті по рівням, по фонам радіації у різних частинах Чорнобильської зони. Частина інформації доступна онлайн, частина доступна по запитам у Держагентство. Яка наша основна мета та потенціал розвитку? Ну, як сказав при відкритті цього форуму президент Володимир Зеленський, ми маємо ревіталізувати, оживити зону відчуження, повноцінно включити її до життя та до економіки України. Як казала Лала, ми із проблеми маємо цю проблему використовувати як певний ресурс, тобто підійти максимально ефективно до тієї ситуації, яка існує. Основний потенціал, який ми вбачаємо в зоні, це створення екокластеру у зоні промислового використання. Це розвиток наукових проєктів та просвітницько-туристичного напрямку. По цим пріоритетним напрямкам ми очікуємо і стимулювання інвестицій та покращення загального екологічного стану України, вплив на економіку екологічної та енергетичної галузей через наукові проєкти і їх результати, а також зміна українського та міжнародного сприйняття України на більш позитивне. Відносно екокластеру. Ми розуміємо, що от зона спеціального промислового використання, десятка – це та зона, в якій ніколи не будуть жити люди, ніколи не буде вестись сільське господарство. Це дуже-дуже спеціальна і особлива зона. В цій зоні ми вже професійно поводимось з радіоактивними відходами, з відпрацьованим ядерним паливом. Це складні технологічні процеси, які ми опанували і провадимо їх
безпечно, під наглядом регулятора, держатомрегулювання. Тобто ці процеси ми опанували. В цьому контексті можна цю компетенцію розвивати, тобто управління і розвиток, переробка відходів у промисловій частині, ми вважаємо це великим пріоритетом. Звичайно, як казав перший заступник міністра Богдан Бороховський, це і розвиток відновлювальної енергетики. Тобто це має бути безпечне та професійне поводження, максимальна автоматизація, високотехнологічність та екологічність. Тобто місцеві громади, вони дуже негативно ставляться до того, щоб у них в регіонах створювалися певні комплекси по переробці або по збереженню різних видів відходів. Але десятка, зона спеціального промислового використання, вона підходить для цього. Таким чином, якщо ми зосередимо певні види відходів в цій зоні, то ми тим самим ми зробимо більш екологічною і чистою всю іншу Україну. Відносно наукової діяльності, скажу, що створений науковий хаб і основними напрямками наукової діяльності є виведення з експлуатації атомних електростанцій, це методи дезактивації матеріалів, а також вивчення радіаційного впливу на людину, флору, фауну та відновлення. Скажу про цікавий проєкт, який в цьому місяці вже практично він стартує, це спільний українсько-німецький проєкт. Наші німецькі колеги, вони створили певні сенсори для вивчення радіологічного стану. І ці сенсори будуть встановлені на гелікоптери, буде проведений обліт пілотної території вибраної. Після цього наше спеціалізоване підприємство верифікує, чи вірні виміри відбуваються. І якщо цей проєкт буде успішний, то для нас це великий потенціал, як казав Ігор Кривошеєв, для паспортизації це дуже велика можливість провести її на порядки дешевше, ніж ми маємо це робити зараз. Тому що порядок проведення паспортизації – це близько 200 мільйонів гривень. Тобто актуальність наукових проєктів, вона не зменшується, і ми розвиваємо цей напрямок. Відносно туризму та відвідування, звичайно, 2019 рік був показовий. 124 тисячі відвідувачів, 80% з яких це були іноземці. Із року в рік потік зростав, і це в першу чергу обумовлено не тільки чудовим, прекрасним серіалом від HBO, але і просто унікальністю цієї локації, де у нас є і дика мальовнича природа, у нас є високотехнологічні об'єкти, і у нас є покинуті місця проживання. Це унікальна територія, і до неї цікавість всього світу буде постійно. Ми маємо просто це розвивати. І лише одна цифра, яка показує інвестиційну привабливість цієї тематики, це те, що в 2019 році от ми разом з профільними асоціаціями, з Держтуризму, туроператорами рахували, скільки залишають кожен турист в Україні, відвідуючи Чорнобильську зону, це близько $1000. Таким чином, в 2019 році додаткові надходження на всіх рівнях склали приблизно 3 мільярди гривень. Тобто є куди рухатись, і державне підприємство, Богдан Валентинович згадував про ЦОТІС, дійсно, воно отримало такі доходи в 2019 році, що іще один такий рік, і це державне підприємство, воно повністю переходить на госпрозрахунок і заробляє гроші. І останній слайд буквально. Підводимо підсумки, тобто екологічний, промисловий, науковий та туристичний напрямки, вони реально інвестиційно привабливі, це очевидно. Що вже зроблено? Завдяки проєкту «Велике будівництво» та «Укравтодору» вже побудовані новенькі, як в Люксембурзі, дороги від Дитяток до Чорнобильської станції, 40 кілометрів доріг. І ще 160 на підході, тому що «Укравтодор» забрав 200 кілометрів основних доріг до стратегічних об'єктів Чорнобильської зони собі на баланс. Це вже зроблено і це розвивається. Добудовується залізнична гілка до
основного технологічного об'єкту по поводженню з відпрацьованим ядерним паливом українських АЕС та радіоактивними відходами до ЦСВЕПу та Вектору. Як сказав Богдан Бороховський, вчора ми вже провезли перший вагон в рамках штатної експлуатації сховища відпрацьованого ядерного палива номер 2 Чорнобильської станції. І вже зараз затверджений на рівні Офісу президента та міністерства певний план підтримки інфраструктури для туризму, для науки, для всіх відвідувачів. Тобто це ті пріоритети, які в рамках бар'єрної функції ми можемо зробити в цьому році. Це і покращення контрольно-пропускних пунктів, це і туалети, це і відеоспостереження на ключових туристичних локаціях для забезпечення безпеки, це і вказівники. Тобто є певна програма, яка затверджена, і ми можемо в цьому році по ній рухатись. Є ресурс на цю програму. Що необхідно? За останні трошки більше ніж півроку ДАЗВ розробив стратегію розвитку території на виконання завдання указу президента 512. Ми розробили цю стратегію, вона пройшла громадські обговорення, були певні слушні зауваження, вони були враховані від громадськості, від профільних організацій. Ця стратегія пройшла стратегічну екологічну оцінку, і зараз вже вона знаходиться на фінальному етапі її затвердження. Ця стратегія, вона знову-таки повністю про безпеку, про екологію і про розвиток. Спільно з Верховною Радою, з комітетами різними ми працюємо. Чотири ключові законодавчі моменти, які мають бути прийняті, які будуть стимулювати розвиток зони і її відродження. Це закон про зону спеціального промислового використання, це програма зняття Чорнобильської АЕС з експлуатації на найближчі 10 років. Це адміністративна, це останній слайд, це адміністративно-територіальні зміни, які необхідні для адміністрування територією, і закон про посилення відповідальності за незаконне знаходження в Чорнобильській зоні. Відносно пожеж, дякуємо, що Кабмін затвердив комплексний план боротьби та раннього виявлення з пожежами, але треба нам знайти ще в цьому році ресурс для початку виконання цього комплексного плану. І є велика мета – це направити на найближчі 3-4-5 років чистий прибуток підприємств, які працюють, державних підприємств, які працюють в Чорнобильській зоні, на саме розвиток зони. І ми віримо, ми впевнені в тому, що виконавши цю стратегію, виконавши ці кроки, ми дійсно за 3 роки, за 2-3-4 роки ми від зони відчуження прийдемо до зони відродження. Дякую. Дякую. Це було фундаментально, так? Якраз останній слайд був про новий брендинг, який підготувала банда для зони відчуження. Я хотіла попросити прокоментувати ситуацію в туризмі Мар'яну Олеськів, яка є нашим партнером разом з Мінкультом у розвитку туризму і розвитку культури на території зони відчуження. Мар'яна Олеськів – голова Держагенції з розвитку туризму України. Я дуже рада тебе вітати. Можеш прокоментувати, як ти бачиш туристичний напрямок, туристичний, нетуристичний напрямок в зоні відчуження? Так, я знаю, що ти не дуже любиш слово «туризм» по відношенню до саме Чорнобиля, і я, в принципі, тут погоджуюсь, та? Тому що мене завжди Чорнобиль був частиною, скільки я себе пам'ятаю, частиною іміджу України у світі. Коли я була студенткою, я багато їздила в Європі, в Сполучені Штати, і ті речі, які люди знали про Україну, це були Кличко, Шевченко, Чорнобиль. Так? Так. Шевченко, звісно, не Тарас, а тепер тренер нашої збірної. І, відповідно, це було частиною, але скоріше негативною, і це був якийсь страх, і не пам'ятаю, який фільм, в якому Україна, це взагалі Чорнобиль, виглядало щось таке, якесь місце, де ходили динозаври там, чи щось таке. Відповідно, в людей скоріше був негативний імідж. Пізніше, коли почала якась частина туристів відкривати для себе це місце, вони його вже переосмислювали по-іншому,
Але все ж, я навіть пам'ятаю ці моменти, коли ми були на виставках, і велика частина людей все-таки лякалася знаку радіації, який використовувався в прому Чорнобиля, так. І такий намагалися оминати все-таки цей стенд подалі, щоб на всякий випадок не отримувати якесь трішки опромінення. І зараз дуже добре, і це просто прекрасно, що на державному рівні останні 2 роки за ініціативи президента ведеться розмова про Чорнобиль, про його частину іміджу України, про те, як ми його дійсно перероджуємо і наповнюємо новими сенсами, як ми правильно це несемо світу. Тому що, на мою думку, я теж була одною з тих людей, які боялись туди їхати. І я також. Тобто в мене був страх, я не хотіла, я така, хай їздять ці туристи, 124 тисячі, а я якби поки почекаю. І... Причому іноземці. Українських туристів було дуже мало. Нехай їздять. Так. Але вперше я відвідала восени. Чесно скажу, ми їздили з Максимом, з паном міністром Олександром Ткаченком. Було страшно. Я така намагалась перше взагалі нікуди не ходити. Я така тримала цей дозиметр. Але пізніше ти починаєш усвідомлювати, наскільки місце сильне, наскільки ти відчуваєш там взагалі весь масштаб, не знаю, маленької людини, яка взагалі нічого не означає, як порівняно з природою. Наскільки природа сильніша, наскільки поганим є взагалі будь-який тоталітарний режим, диктатура, і до чого вона може привести, до яких трагедій людства, коли люди залишаються чимось там другорядним. Наскільки героїчними були вчинки тих людей, які цю катастрофу подолали. І це те, що ми маємо нести світові. Так? І насправді теж серіал «Чорнобиль», хоча я знаю, що в тих людей, які дійсно пережили цю трагедію, там, він не є документальним, він є художнім, так. Але він підняв все-таки цю тематику, і він показав деякі моменти, які є важливими. І на сьогодні у нас всіх разом, об'єднавши зусилля, є час зробити це теж частиною іміджу, але такою правильно осмисленою. Так? Тобто ми можемо залучити аудиторії не лише молоді, яка їде на сталкерські тури, ми можемо залучити людей, яким цікава історія. Я думаю, тут Ярослав більше розкаже, бо вони дуже добре знають так свою аудиторію. Але мені дуже хочеться, щоб люди приїжджали з метою переосмислити історію, познайомитись ті, кого цікавить питання холодної війни. Так? Тобто це дуга і ці об'єкти. І ми зможемо багато донести світові, в тому числі про роль України, взагалі, як нашої геополітичної ролі, яка теж стала певним стимулом розвалу Радянського Союзу, так, дана катастрофа. Наскільки сьогодні Україна є теж центром, насправді, певних змін геополітичних якихось конфігурацій у світі, наскільки ми стратегічно важливі. Тому ми повинні розказувати про це іноземцям. Правильно, ми готові долучатись як державне агентство також до цього і спільно з туристичними операторами, з ДАЗВом, з нашими міністерствами цю тему піднімати на міжнародному рівні. Але теж хочеться спілкуватись із українцями. І хоча минулого року, так, ми бачили, було падіння в 4 рази відвідувачів до Чорнобилю, але 90% з них, якщо не помиляюсь, це були саме українці. Так. Українці відкрили для себе теж зону відчуження. Ми, як державне агентство, також ми відзняли ролик з нашим олімпійським чемпіоном – Юрієм Чебином. Я, якщо можна, попрошу його включити, просто, можливо, не всі бачили. І також намагались привернути тему до саме Чорнобиля, як місця такого призначення поїздок для українців. Я Юрій Чебан, двократний олімпійський чемпіон. Чемпіонів визначає долі секунди. Саме у такі моменти зупиняється час. Це моє місто. Але є таке місце, де час зупинився. Це моє місто. Назавжди. Де безліч проти. Чорнобиль. Це моє місто. Його знають у всьому світі. Між за хвилини. Але мало хто бачив ранок. На власні очі. Лине одразу.
Раджу кожному опинитись тут, аби подумати. Кожен про своє. Це місце сили, яке починає своє відродження з попелу. Мандруй Україною. Так, і власне... Сподіваємось, що цього року ми зможемо спільно більше донести теж інформації, і кожен українець, ну, важливо поїхати вже зараз, тому що сам Чорнобиль, Прип'ять, вони дійсно, як і логотип, він дуже символічний в тому плані, що він змінюється, так? І кожного року він інший. Перший невічний логотип, так. В кожну пору року він інший, тому що зараз я була восени, була навесні, зовсім інші відчуття, так. І я думаю, що кожного року він змінюється, і важливі моменти зберегти. Те, що є, так, ті об'єкти, і ми над цим спільно працюємо з всіма учасниками і дискусії, і Міністерством культури, і далі говорити, так, і не забувати. Дякую дуже. Дуже дякую. Я хочу, Ярослав, представити тебе. Це дуже важлива людина для зони відчуження. Перше, це голова Асоціації чорнобильських операторів Ярослав Ємельяненко. Його багато хто знає як такого активіста Чорнобилю, який живе, а не просто працює в зоні відчуження, в зоні відродження. Чому варто їхати в Чорнобиль? І чому він кожного разу різний? Справа в тому, варто їхати в Чорнобиль для того, щоб зрозуміти. Це та локація, де можна зрозуміти не тільки те, що там сталося, але і трошки переосмислити своє відношення навіть до життя. Я, як більшість наших спікерів та, я гадаю, слухачів, також колись дуже боявся поїхати в Чорнобильську зону, але цікавість перемогла, і я зрозумів, що це треба показувати людям, це вчить. Справа в тому, що будь-яка катастрофа, війна, будь-яка негативна подія, окрім очевидних негативних наслідків, має і позитивні. Але їх треба, скажімо так, знайти. Ми зараз знаходимося на форумі «Україна-30». Чорнобильська аварія – це та річ, яка призвела, одна з основних речей, яка призвела до розвалу Радянського Союзу, в результаті чого змогла стати незалежна Україна. Це один з позитивних результатів Чорнобильської аварії. І окрім радіації та дуже величезної купи проблем очевидних, з якими нам довелося стикнутися, вона залишила нам дуже великий потенціал та спадок. Я маю на увазі екологічно-дослідницький, я маю на увазі спадок техногенної та культурної спадщини, я маю на увазі досвід подолання цієї катастрофи, який є дуже цінний. І справа в тому, що навіть вона нам залишила те, чого ніхто ніколи не очікував. Це наразі самий унікальний в світі складний чорнобильський туризм. Вона в тому числі його породила. Справа в тому, що ми піонери в цьому виді туризму, і в світі немає стандартів для такої складної комплексної задачі, для такого виду туризму, де окрім звичайної фізичної безпеки та інформування, треба забезпечити радіаційну безпеку, емоційну безпеку. Тому так, що дуже часто в одній групі їдуть тіктокери-інстаграмери, тобто люди, які поверхнево відносяться до Чорнобильської зони. І в цій самій групі є колишні мешканці Прип'яті чи прилеглих територій, працівники Чорнобильської станції чи Чорнобиля, чи навіть їх родичі. І задача професійного гіда, підготовленого, таким чином збалансувати ось цей тур, щоб кожна з категорій слухачів залишилася задоволеною і знайшла якийсь блок інформації, який, скажімо так, засвоїла та який приніс їй нові знання. Тому для того, щоб все це функціонувало, чорнобильському туризму, який де-факто існує вже багато десятиріч, ну не багато, але десятиріччя, ось дуже потрібно державне регулювання, змінення законів, підзаконних актів та всього іншого задля його функціонування, убезпечення всього цього процесу і його розвитку. Тому що ви знаєте, що окрім таких
очевидних речей, які приносить чорнобильський туризм, як то фінанси державі, економіка різних бюджетних рівнів, як Максим Константинович казав, він виконує охоронну функцію для самої Чорнобильської зони та навіть контролюючу. Так, в 2013 році, коли почали планову утилізацію антени радар «Дуга Чорнобиль-2», величезна, гігантська така антена, яка залишилася нам теж на спадок, яка слідкувала за пуском балістичних ракет, саме туризм підняв галас та став на захист цієї антени. І ми тоді туди навіть відкрили спеціальні тури, щоб кожного дня люди могли їздити та контролювати, чи не ріжуть ту антену, чи не утилізують її, бо вона трошки радіоактивна, як і все в Чорнобилі, а за статутами це має бути утилізовано, тобто знищено. І як нещодавно, ви знаєте, Олександр Ткаченко, міністр культури, вже анонсував те, що вона внесена в список нерухомих пам'яток України, тобто її врятував в тому числі туризм. І ті процеси, що зараз йдуть по музеїфікації, я дуже радий, що Прип'ять зараз вашими зусиллями нарешті музеїфікується, виділяються на це гроші, це дуже необхідно. І та стратегія розвитку, яка зараз впровадиться, вона має переосмислити все, що знаходиться на території Чорнобильської зони відчуження. Тому що, наприклад, якщо ви знаєте, у статуті Чорнобильської атомної електростанції в результаті всього цього процесу з ліквідації на місці АЕС повинна бути, умовно кажучи, зелена галявина. Справа в тому, що чорнобильський туризм вже з'явився, і він показав, що всі ці об'єкти є вкрай туристично та історично цікаві всьому світові. І замість того, щоб витрачати мільярди гривень на те, щоб величезну гігантську ісполінську структуру утилізувати, її треба ліквідувати ці наслідки в інший спосіб. Через спосіб музеїфікації. Тобто не треба розрізати реактор спустошений, в якому вже немає радіації. Його треба музеїфікувати, тому що саме заради нього з Нової Зеландії, з Австралії, з США, з усіх континентів люди прилітають до України. І також туризм вийшов вже за свої рамки та перетворився на освіту у тому числі. Зараз заснований Чорнобильський університет, який акумулює досвід з ліквідації з 86-го року і у співпраці з державними університетами готує спеціалістів для Чорнобильської зони, транслюючи свій досвід. Тому що жоден еколог чи політик не може вийти зі стін свого університету без відвідання Чорнобиля. Поки еколог не заміряє дозиметром сам радіаційний профіль в Чорнобильській зоні, не зрозуміє, що сталося там і які зусилля були витрачені на ліквідацію. І жоден політик не може вийти зі стін свого вузу без поїздки в Чорнобиль, тому що він розумів наслідки людської помилки і розумів, який тягар відповідальності лежить на ньому у тому числі. І, до речі, коли сталася аварія на Фукусімі, в перші місяці японці прилітали за цим досвідом з подолання психологічних наслідків аварії саме до нас. І на цьому досвіді будували свою стратегію розвитку майбутню цих постраждалих територій. Я гадаю, що зараз вже прийшов, я бачу, що прийшов час використовувати наш досвід не тільки японцям, але й нам самим. Це точно. І зараз разом з такою величезною підтримкою, з інфраструктурними проєктами, з дорогами, як в Києві вже в Чорнобилі, з правильним підходом, я кращими навіть, ніж в Києві, це насправді правда, поки сюди доїхав, було дуже складно. І все це ми разом зможемо, насправді, перетворити Чорнобильську зону відчуження на зону відродження, як найвідоміший, всесвітньо відомий символ перемоги та відродження України. Дякую. Дякую. А я хотіла подякувати тим, хто вже, мабуть, їде до літаку, тим, хто тут залишився, нашим прекрасним спікерам і вам. І, користуючись нагодою, хочу запросити вас на нашу виставку «Чорнобиль-подорож» на ВДНГ, для того, щоб, якщо ви не були в зоні, пройти початок тієї ініціації, яку кожен українець має пройти хоча б раз на життя. Всім дякую. Це кінець нашої панельної дискусії. Чи ще щось є? Все? Все? Всім це дякую. Завжди часу немає.